Святителя Миколая, архієпископа Меликійських, чудотворця, святих сорокомучеників Севастійських, що їх пам'ять нині свято звершимо, і всіх святих помилуй і спаси нас, бо він благий і чоловіколюбний. Щороку 22 березня віряни вшановують пам'ять 40 мучеників. Це були воїни-християни, які несли службу в складі Римського легіону за часів язичництва. Вони не відмовились від своєї віри, за що язичники кидали в них каміння, закривали у в'язниці, а потім поставили у крижане озеро. Поруч встановили лазню, щоб бажаючи відмовитись від Христа, могли зігрітися. Зрадив свою віру тільки один воїн. Та забігши до лазні від перепаду температури, його серце не витримало і він помер. А тим часом інші 39 християн продовжили стояти і молитися. І начальник в'язниці не спав один, бо всі ці сторожі спали. І побачив, що десь близько третьої ночі вода стала теплою, лід розтаяв, і над ними світло якесь. І зійшло на них 39 вінців над ними. І він подумав, чому немає 40-го? А потім зрозумів, що 40-й – це той, хто зрікся і побіг в лазню. І він позбавився. І збагнувши це, розбудив воїнів, сказав, я теж християнин. Роздягнувся і зайшов замість нього в воду. Почав цей подвиг нести з ними. Побачивши, що християни не мерзнуть в озері, римські воїни їх спалили. Духовний подвиг мучеників пам'ятають і досі. На своєму прикладі святі 40 мучеників показали, як треба любити Бога і як треба слідувати за ним. Щоб не трапилось. 40 мучеників показали, що вони є справжні християни і не зречуться Господа. Вони показали, що якщо Бог з нами, то хто ж проти нас? Так само маємо слідувати і ми. У народі цей день ще називають сороки, тому що прилітають перші жайворонки. За народними звичаями сьогодні прийнято пекти булочки у формі пташок. Також вважається, якщо сьогодні було сонячно і тепло, то 40 днів утримається гожа погода, а влітку видасться добрий урожай. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини.